Привіт! Це Бігус.Інфо. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наша команда збирає свідчення з територій, на які наступає ворог, для того, щоб фіксувати воєнні злочини росіян і розказати, що пережили українці у найгарячіших точках. Частину з цих матеріалів ми опублікували у текстовому форматі на нашому сайті, але сьогодні хочемо розповісти про них у відео. Це історії про подвиги і пережиті жахи, про медиків, що лікували під кулями, про тих, хто багато разів проходив фільтраційні табори, і про людей, у яких російський мір забрав найцінніше – рідних. Це важливі історії, які показують справжнє обличчя окупантів, які під гаслами про звільнення і денацифікацію вбивають усе живе. Маріуполь. Це півмільйонне місто опинилося в оточенні окупантів з перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну. Ворог одразу ж почав ціленаправлено вбивати мирне населення та знищувати інфраструктуру міста. Ракетами і бомбами руйнувати будинки, садочки, школи і медичні заклади. Ось так колись виглядала 4-та лікарня Маріуполя. А потім туди прийшов російський мір. Приймати поранених в цій лікарні почали вже в ніч з 24 на 25 лютого. За тиждень прилітало вже і в саму лікарню. Три лікарі загинуло, виконуючи свій долг, це ж все на очах. Один з медиків цієї лікарні, що більше місяця не просто провів, але й продовжував працювати в окупації, розказав, як росіяни у буквальному сенсі цього слова вбивали медицину. Заради безпеки ми не будемо називати його імені. Його історія – це історія про самопожертву. Чоловік перечував, що наближається щось дійсно жахливе. Напередодні вторгнення заправив повний бак в авто. Тривожний рюкзак стояв на поготові. Але коли почалося те, чого всі боялися, лікар не покинув пацієнтів. Хірургія, травматологія, реабілітація і 3 дитячі відділення. Лікарня була заповнена людьми, які потребували допомоги. Лікували українців. Під обстрілами, чому у нас загинув один лікар? Він надавав допомогу, він не мав можливості збігти, коли почався обстріл. Бо він кинув пацієнт, побіжить в укриття, пацієнт помре від кровотечі. Тобто там нереально було, розумієте? Якщо там ти надавав допомогу і починався обстріл, ви ж не зможете сховатися. У пацієнта ви бросите, він помре або від шоку, або від кровотечі. Вести його нікуди, у нас операційна під кінець була розгорнута в коридорі, 2 стіни. З кожним днем поранених було все більше, і працювати ставало дедалі важче. І не тільки через фізичні травми. Більшість пацієнтів у лікарні вже втратили рідних. В когось посеред міста лишалися загиблі, яких не поховали. А хтось під час обстрілу загубив і більше не знайшов дітей. З 1 квітня окупанти вже били цілеспрямовано по лікарні, а 3-го її захопили. Точніше, краще сказати, захопили те, що від неї залишилося, і почали шукати азовців. І серед персоналу, і серед пацієнтів. Я не знаю, яка це була параноя, що питати так прискіпливого хворого, який там без ніг, або без руки і без ноги, або без ноги, служив він чи ні. Що він може зробити? Він важко хворий. На 3-й день російські окупаційні війська в примусовому порядку вивезли всіх медиків і пацієнтів з Маріуполя. Як вони самі це назвали? Евакуювали. Хоча по факту депортували. Адже згоди у маріупольців на такий переїзд ніхто не питав. Їх просто завантажили в БТРи і повезли у невідомому напрямку. Спочатку всіх вивезли на непідконтрольну територію так званої ДНР, до фільтраційного табору у селищі Олександрівське. Допитували у райвідділку в Новоазовську. Відбитки пальців, фотографування профіля АНФАС, конфіскація паспортів і телефонів, роздягання, огляд, анкетування. Хто служив, хто не служив, не потерпав я там, як мешканець Маріуполя, від дій націоналістів. Розумієте? Бо у них це... Я говорю, як ви собі уявляєте?
якщо я живий тут перед вами, цілий, неушкоджений, як я можу потерпати? Я ж не, там, руки, ноги, все на місці. Ну таке, я взагалі не знаю, там, як там це пропаганда, що вони такі питання задають. Огромне місто, діти ходять тут, там, садочки, школи, як ми потерпаємо від дій націоналістів. Які націоналісти? Неадекватні. Фільтрацію медику вдалося пройти. Йому повернули документи і видали папірець з нечіткою печаткою. Нібито як посвідку того, що він уже перевірений і може рухатися далі. А далі був кордон з Росією. Знову допити, фільтрація, переїзд. Врешті-решт він опинився у Таганрозі, у таборі для біженців. Бачив купу заяв щодо отримання допомоги, щодо отримання статусу біженців. Ну, то, що деякі люди, на жаль, все це писали і говорять, що в них там щось забрали документи, давали якусь бумагу. Статус біженця сразу, я ж нічого не оформляв, мені спитали, ви будете оформлювати статус біженця? Я сказав, ні. Я спитав, чому? Я сказав, тому що я не біженець. Вони ще переспросили раза два или три, як ви не біженець? Ну, молча, говорю, я не біженець. Мене просто взяли і привезли сюди з робочого місця. Я ж нікого нічого не просив. Я роблю з роботи їду додому. Зі слів медика, депортованим фізично не перешкоджали їхати додому. Але людей поставили в такі умови, коли перешкоджати не потрібно. Їх вивезли без речей і грошей в чужу країну. Нашому герою пощастило. На позичені гроші він зміг дістатися Талліну. Пізніше медик планує повернутися до України. Цікаво, що при переїзді з Росії чоловіка втретє змусили проходити фільтрацію. Всі ті ж етапи. Тож цілком ймовірно, що загальної бази біженців у Росії просто немає. А отже, пошук депортованих людей може бути дуже складним. До речі, днями радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко повідомив, що викрадене Росією медичне обладнання з 1-ї та 4-ї лікарень окупанти 20 травня завезли в клініку Калініна у Донецьку. Дополнительные возможности для быстрого и эффективного лечения получили врачи в Донецке. В городе заработала новая операционная, куда медтехнику доставили представители «Единой России». Собрать все необходимое помогли региональное отделение партии и Российское общество хирургов. Часть предоставили наши клиники, остальное закупили на деньги, собранные медиками. Ага, закупили. Вкрали у Маріуполі і перекинули в Донецьк. От такі от благодійники. Тільки що житловий будинок на вулиці Соборова поруч з нашою другою лікарнею імені Павлусенка влучила авіаційна бомба. Бомб було декілька. Будинок вщент зруйнований. В лікарні повністю вибило всі вікна, двері. Кількість потерпілих, уточнюємо, працюють пожежники, МНС і всі, хто не байдужий наше місто Житомир. Спокійної ночі сьогодні не буде. Це відеозвернення мер Житомира записав ввечері 1 березня. Тоді близько 22-ї години на Житомир впало одразу кілька російських бомб. Вони влучили в мікрорайон Богунія. Пізніше рятувальники уточнили, унаслідок авіаудару було пошкоджено 10 приватних будинків, 2 медичні заклади і 3 магазини. Також є загиблі. На фото Сергій Мельник. Російська бомба впала у його дворі. Ось, власне, 8-метрова вирва, яку вона залишила. Того дня в будинку, окрім Сергія, були його дружина, старенька матір, донька з чоловіком та онукою. Тією бомбою росіяни зруйнували життя чоловіка. Вони розтрощили його дім та вбили його доньку Катерину. Меня оглушило, контузило. Я просто пока минуту там еще ничего не понимал, что к чему. Потом я начал жену выгребать. У меня там шлакоблок упал. Дом начал заваливаться просто. И был трусак, носках и футболке. Я жену высадил, потом внучку передал. Зять вышел, начал искать Катю. Мы сказали, что Катя пошла в туалет. За 5 хвилин на місце приїхали пожежники і тероборонівці. Разом з рятувальниками чоловіки з зятем побігли рятувати жінок. Сергій кинувся шукати матір. Я разгреб ее, помогли ребята теробороновцы. Ну, вот так вот вытянули. Соответственно, бабушка осталась 83 года живая. Тоже. Вот нас 5 человек, все, она где в туалете была, мы там забежали, начали разгребать, доставать. Уже была моментальная смерть. Дочь 29 лет. Она была со вторым щепелем. Вагитная была, 1,5 месяца была.
понимаешь. Она хотела так детей, она хотела двоих. Мы за них поддерживали, помогали, они там купили квартиру, они там новострой. Хотели постепенно строиться такое, обустроиться уже. Большую взяли квартиру, все. Второго ребенка хотелось. Все такое. Сергій залишився у Житомирі. Його дружина з зятем та онукою після трагедії виїхали до Польщі. Іграшковий ведмедик та серце так і лежать на руїнах, які до їхнього дому приніс російський мір. Стара Басань – це село на Чернігівщині. Буквально з перших тижнів повномасштабного вторгнення Росії в Україну опинилося в окупації. Березень для села став місяцем страху, терору та невідомості. Місяцем, за який селяни втратили своє майно, здоров'я, а деякі – життя. Мирні мешканці весь час окупації ховались у погрібах, боялись навіть вийти за водою. Жодних диверсій чи спротиву противнику у селі банально не було кому чинити, адже більшість місцевих – це люди похилого віку. Та навіть попри це, російські військові погрожували мирним мешканцям, грабували їхні будинки і розстрілювали їхні двори. Особливо агресивними окупанти стали напередодні звільнення Чернігівщини, ближче до початку квітня. 27 березня без жодних причин почали розстрілювати будинки мирних мешканців з кулеметів. А я там біля грубки стояла, думаю, побіжу зараз у коридор і ляжу. Я як відкриваю двері, а тут стекла всі полетіли. 3 вікна цих не було, вікон не було, це тільки поставили. От. А потім відкриваю двері, тут диму повно диму. Я думаю, не дай Бог, загорілася хата, злякалася дуже. Я бігом відкривала двері і вискочила у верандочку туди. Ну, дивлюся, не горить, нічого, слава Богу, тільки ж вікна полетіли. Я як глянула, кругом одні дірки. Того ж дня під безпідставний обстріл росіян потрапив ще один будинок. Коли їхали, стріляли по центральній росіяни, то попав снаряд у цей будинок. Вон дірка. І пролетів по всій хаті, вбило мою сестру рідну, Супрун Валентину Петрівну, 33 роки їй. І маму поранило трошки в голову, трошки в шию. Ну, в принципі, я мамі укол робила, і мені чуть-чуть досталось, ну мені так трошечки. Мені трошечки там, ну всім потрошечку, багато в хаті людей було. Діток поховали, дітки цього не бачили. Ну, вони в хаті були, ні? Ні, вони в хаті були, тільки їх у дальню кімнату туди заховали, вони не бачили цього. Валентина Супрун загинула на місці. Без матері залишилося 2 дівчат – 12 і 7 років. Спочатку вбиту жінку поховали поруч із будинком. Ось тут ми викопали яму, захоронили її, а потім, коли перезаховували, то викопали, переложили, ми ящик збили, гроба не було, ми збили ящик із дерева, от, похоронили її, а потім викопали, в гроб купили, в гроб переложили і захоронили на кладбище, тут яму закопали. Коли оце ми її хоронили, то вони їхали, так ми тікали туди в болото, ховалися, потім в траву там падали, ну вони вже не стріляли тоді, вони просто їхали мимо. Зрозуміло. Відповіді, чому вони стріляли по хатам, у вас і досі нема, так? Ні, немає. З перших днів повномасштабної війни Бородянка опинилася в російській окупації. Селище, що в 50 кілометрах від Києва, обстрілювали з градів та ураганів. На житлові будинки з літаків скидали бомби, перетворюючи їх на руїни з сотнями загиблих та поранених. У Бородянці немає військових об'єктів, лише житлові будинки, лише цивільна інфраструктура, школи, садочки. А ще психоневрологічний інтернат. З початку війни у закладі, окрім пацієнтів, які потребують постійного догляду та лікування, прихистили місцевих мешканців. На 24-те, коли почалась війна, у нас було наших 350 підопічних пацієнтів, і вже 25-го до нас евакуювали з Київського обласного центру ментального здоров'я 70 їхніх пацієнтів і 14 їхніх також пацієнтів дітей. До нас дуже почали активно сходитися місцеві жителі. У нас спершу там прилітали ракети вже і оббомблювали цю основну вулицю Бородянки.
так в народі називають тут цю вулицю, старики, то з цих стариків, як люди, які втрачали свої будинки або боялись в погребі сидіти, приходили. З дітьми приходили, просто чоловіки з жінками приходили, жінки, люди з батьками приходили. І у нас був такий пік, коли у нас було 800 людей. З перших днів повномасштабної війни заклад потерпав від обстрілів. Директорка інтернату Марина Ганіцька каже, що люди там пережили справжнє пекло. Складно це все, я вам так скажу. Війна – це біль. Це страшний біль. І те, що відбувалося в нас в Бородянці, і те, що пережили наші люди, які тут були постійно, і той стрес, який вони пережили, і хто не пережив, і хворі, і не хворі, і просто люди, які в нас були на евакуації, це дуже страшно. На 10-й день окупації заклад захопили кадирівські бойовики. В першу чергу влаштували у приміщенні обшуки. Шукали зброю і українських військових. Нічого не знайшли. Також бойовики намагалися записати показове відео для російських медіа, але і ця ідея провалилася. Після цього кадирівці вийшли із закладу, але замінували та оточили усю територію довкола. Було дуже страшно, як кадирівці заходили. Все, але були в нас дуже хороший керівник, який ми знали, що наша надія, наша опора. Ми вижили. До усього весь час окупації в інтернаті були проблеми з комунікаціями. Було дуже холодно. У нас в приміщенні вже було 3 градуси всього тепла, бо тоді якраз похолодання було дуже страшне, мінус 12 морозу було. І сказати, що це було страшно, це нічого не сказати, конкретно дивлячись на цю ситуацію, що робити з цими лежачими людьми. Окрім опалення, в інтернаті були проблеми з водою. Від цього почала ширитися кишкова інфекція. У нас там за територією є криниця, але оскільки були блокпости, і ми не могли виходити, вже після того, коли нас ще й захопили, там сказали, взагалі не виходить, бо стріляємо зразу, тут замінували, або, знаєте, вже на свій страх і ризик. Там пов'язували ці якісь ленти білі, простиню порвали, піднімали руки, виходили, набирали воду. Але ж що вони робили? Вони приїжджають перші, виберуть оце в нас бочкою воду з криниці, а ми вже йдемо в ту криницю після, як вони вже там від'їдуть трошки далі. Біжимо, що ж, достаємо, а вже яка? Вже тільки пісок в тій воді. Там у нас є наставок, ми під забором теж загорожені, хлопці пролізуть, бочку притягнуть. Електрики та газу теж не було. Їжу готували спочатку на газовій плиті, а коли балон з газом закінчився, почали готувати на вогнищі у подвір'ї інтернату. 13 березня Марина Ганіцька побачила з вікна автобуси для евакуації. Частина людей змогла вибратися. Не змогли виїхати лежачі пацієнти, яким потрібно було спеціальне транспортування. Їх забрали пізніше. І весь цей час їх продовжували доглядати працівники закладу, які на свій ризик залишилися. За 20 днів окупації на території інтернату померли 13 людей. Ховали загиблих там же. Складно це все було. Зараз це вже, знаєте, як якийсь фільм прокручуєш в голові і думаєш, невже це з нами все могло таке статися і як ми це всі витримали. Хай буде це все. Хай душа всі нас все спасали. Один одного ми спасали. Все добре, Колечка, все добре, все добре. Все добре. Друзі, до речі, не забувайте підписуватися на наш канал, бо окрім фіксації злочинів війни, у нас ще багато цікавих форматів. І окремо хочу подякувати тим, хто нам донатить і підписується на наш Patreon, бо так ви підтримуєте не лише наш інформаційний фронт, але й допомагаєте Бігусу і його підрозділу на передовій. Усі необхідні для підтримки лінки під цим відео. Ми насправді дуже хочемо, щоб про кожен воєнний злочин російських військових знали в усьому світі. Тому продовжуємо збирати свідчення від очевидців та постраждалих. Більше історій про звірства росіян в Україні ви можете почитати на нашому сайті у спеціальній рубриці «Слідами війни». Нещодавно ми опублікували історію від полоненого, якому вдалося вижити, і розповідь місцевих мешканців, родичів яких вбили росіяни. Подивитися це відео ви можете за посиланням на екрані. Якщо ви готові поділитися з нами своєю історією, пишіть нам у Телеграмі. Це насправді дуже важливо. Тримаймося! Все буде Україна!